Це козацьке дерево. Мета його – це така вправа. Треба таким чином залізти наверх. Січ буде в цьому році 5 років. Сюди їдуть всі з різної мети. У нас все літо. Діти. Ми їх називаємо джури, бо це учні, козаки. Феноменально набагато дівчат більше, дівчата готові психологічно, фізично, емоційно, хлопців менше. Дитина приїжджає або батьки привозять. І у нас дівочий курінь, чоловічий курінь. Вони селяться і в них вже вони знають, хто чим займається. Перше, у них дисципліна, треба розуміти, де коні. Треба навчитись вивезти коней, привезти коней, напоїть коней. Сідлати і робити, якщо він вже знає, як робити, їздить. Другий день йде самоосвіта, самосвідомість. Він вже знає, що йому робити, скільки йому встати, які його задачі, де йому треба підтягнутися. Біжить він сьогодні крос або в нього руханка. Саме головне, коли до нас приїжджає декілька дітей, які приїхали перший раз, то цей джура, він у них вже роєвий. Приїхали діти 14 років, 15, я їм надаю наставника 10-12 років. Пояснюю їм розпорядок дня, що в нас за чим іде. Сніданок, обід, вечеря, ударна техніка, навички верхової їзди, ковальство, начітка якась. Ділимося, хто ми, що ми, як ми тут живемо. Козацька зброя. Крос, річка обов'язково, постійно. Ми тут дозволяємо бути дорослим. Коли вони не зверхні над дітьми, користуючись тим, що вони батьки, або вони мають більший досвід. Ні. Рівний рівному, відповідальність така сама, ми тільки контролюємо процес. Я в 16 років пішов робити на завод. Я дуже хотів вчитись. Мої батьки дуже прості люди. Здобув професію токар по дереву, пішов в армію, прийшов з армії, підприємницька діяльність. Я став шляхом помилок, вивчення економіки, фінансів, правознавства. 20 років на це витратив, займався технологіями, будую потрохи. Всі свої знання, які я здобув на протязі життя, я їх інтегрував в громадську ініціативу. Була ідея, зараз місія. Зрозуміти, в чому феномен, чому люди не цікавляться своїм корінням. І стало зрозуміло, що модель родини і культура домашнього побуту простого має велику роль у цьому всьому. Довго шукав на помацки, дорослих вже не переробиш. І зайнялись з дітьми. Я почав досліджувати сучасне козацтво, почав їздити по Сумам, Сумській області. Я не знайшов ні одного дієвого козацтва, де можна до нього доторкнутися, кудись приїхати. Ми пішли таким шляхом. Створили садибу сільського зеленого туризму. На мою особисту думку, садиба сільського зеленого туризму – це є колиска відродження української культури, традицій та патріотичного виховання молоді. Сім курінів. Там не було ні води тут, ні каналізації, це все сюди прийшло. Пічки поклали, плиточку зробили, більша частина самі. Тут ідея така створення бібліотеки. Збираємо максимально дуже-дуже цікаві книжки, які стосуються більше України, історії, козацтва. Діти мало читають на сьогоднішній день, то я примушую вже. Ну, початок, каже, Сірко, прочитай книжку, Сірко, класна книжечка. Тут зробили ми отаку кухоньку. Ідея в тому, що на кухні ми готуємо всі. Немає сенсу щось вчитись далі, якщо їжі не можемо собі приготувати і розрахувати на братів, на сестер, на друзів, пригостить, це дуже важливо. І культура домашнього побуту починається з себе, з нас.
Як ми себе отут ведемо, так ми і ведемо там. Ми створюємо фестивалі, семінари, форуми, модеруємо на сьогоднішній день Дні міста, де презентуємо себе в різних формаціях, від сучасних до тих наших, як кажуть, які несуть собі традицію і культуру. Один день на Козацькій Січі. Козацька лицарська школа, круглий рік, вона унікальна одна в Україні. Таборування, форуми, вишколи. Вже робимо сесії такі. Пройшло більше 15 тисяч людей. Україна починається з тебе. З того, що ти мусиш бути не трутнім, а робити свій внесок. Волонтерський, професійний, будь-який внесок. Мені кажуть, що я трошки хворий в цьому плані, що на що воно тобі потрібно. Треба заробляти гроші в цьому житті, а не дітьми займатися, все одно нікому ти типу не допоможеш. Я щасливий в цьому, тому що сидіть плакати і чекати, казати, що хтось колись держава нам нічого не дає, колись хтось прийде, якийсь проєкт, грант нам дасть за якийсь проєкт. Це можна ще ждати 50-70 років і не дочекатися. Просто треба брати і робити своїми руками.